сподівань на дешевий бензин не додають. І останні події на світовому ринку нафти – ціни зростають. Після атаки на нафтопереробні заводи у Саудівській Аравії ця країна скоротила експорт, а відновити його швидко, на думку експертів, не вийде. Чому, дізнавався Антон Готліб. Здається, заводи не зазнали значних руйнувань, але це тільки на перший погляд. Ринок відреагував негативно. Ціни на нафту почали підвищуватися. Компанія «Арамко», на потужності якої було здійснено напад, зараз докладає титанічних зусиль, щоб відновити виробництво. За останні два дні більш ніж половину виробничих потужностей, що були пошкоджені внаслідок атаки, відновлено. Компанія виконає свої зобов'язання перед клієнтами в цьому місяці, вивівши зі своїх резервів сиру нафту. У повному обсязі саудівці обіцяють відновити поставки до кінця листопада. «Арамко» забезпечує 10% всього ринку нафти у світі. Експерти кажуть, так швидко зробити це не вдасться. Потрібні запчастини, які не продаються у магазинах. Фахівці б'ють на сполох. Ключовий елемент світової паливної інфраструктури виявляється дуже вразливим. І це незважаючи на прикриття ППО та авіацію королівства. Відповідальність за атаку взяли на себе єменські повстанці хусити, з якими Саудівська Аравія веде війну. Про неправдивість цієї заяви свідчить сам напрямок нанесення ударів з півночі. Південь, де діють повстанці, контролюється військами надійно, тож в Ер-Ріяді вважають, що за атаками стоїть Іран. Згідно з попередніми даними, це іранська зброя. Ми попросили Організацію Об'єднаних Націй направити експертів для участі в цьому розслідуванні. Задіяні в ньому і інші країни. Думку саудитів підтримали й у Вашингтоні. Держсекретар Помпео назвав це актом війни. Американців можна зрозуміти, саудівський експорт – основа їхньої економіки. У Тегерані всі звинувачення відкидають і погрожують знищити будь-якого агресора. Ми вже говорили нашим ворогам, США і сіоністам, що у разі будь-якої спроби нападу на нашу країну будемо рішуче протистояти їм. Ми діятимемо так само, як у випадку безпілотника-порушника або британського корабля. Крім того, експерти відзначають, наскільки небезпечною зброєю стали безпілотні апарати, фактично перетворившись на асиметричну відповідь країн третього світу. Невеликі й малопомітні, вони здатні завдати шкоду, яку можна порівняти із нальотом бойової авіації, але при цьому не потребують складної інфраструктури і підготовлених льотчиків. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».